Амин. Говори, я сейчас и возможно взывай, а вот Амин. Сближайся, сближайся, ибо Бог есть подвечающий, а вот Амин. И не бойся, а вот и болезни тих, аминь. Вони будуть постигати тих, кого Бог буде допускати, а вот Амин. Ну бойся Господа, бо отход буде великий з цієї землі, а вот Амин. Даби ти оказався, а вот не готовим, аминь. Клані дітей, хлебе, дігіскемка, де ось його бойся, аминь. А нині такого я даю пищу, а й возможность, а вот Амин. То покайся, а вот і дослухайся, а вот Амин. Даби не ужесточитися і не обманутися, амінь. Бо я бачу, як мало жар душить на цьому місці кемен, лабідих і скемен береге. А ось будеш явно бачити, як багато будуть відступати і падати, а володями. Того, що оставили Бога живого, жили земною життю і заботилися за яду життя, амінь. Не заботилися за душі, не питали, та й не годували їй душі свої, а володями. Но шукали Ава Отця, амінь, те, що їм було Ава Отця, амінь, так Ава Отця, амінь. Нужно і так полюбилося Ава Отця, амінь. Главне, його ставили кемен, хлам'яли кіськем, доведеке Ава Отця, амінь. Но над многими душами хочу шиявити милость твою Ава Отця, амінь. І так Ава Отця, амінь, доколі Ава Отця, амінь, я на цьому місці Ава Отця, амінь. І ти маєш таке Ава Отця, амінь, служення, то не унивай Ава Отця, амінь. Но дай місце для Духа Святого, сили Його, Ава Отче, амінь. Бо я хочу напомняти, попомняти, збогащати тебе, Ава Отче, амінь. Даби ти не був бідний, Ава Отче, амінь. Бо не знаєш, що жде, Ава Отче, амінь, а часу недовго мене, Ава Отче, амінь. Дай буде бестіє велике, Ава Отче, амінь. Плачі сльози, Ава Отче, амінь. Сміху знімися, Ава Отче, кемен, хлеб ядики, з кем веде бестєлію, то йде, Ава Отче, амінь. Бо печалі будуть по домам великі, амінь, а володь, амінь. А нині, а володь, не будь безпечний, амінь. Бо я буду судитися з безпечними, амінь. З лукавими, а володь, бачу велике насилие, а володь, амінь. Але мене кітек, але я дикий кем, але останови дійсні своїх, а володь, амінь. Познавай волю мою, познавай путі мої, а володь, амінь. Слово моє, хай вселиться в великому душі твоє, Ава Отче, амінь. Щоб так жити, так поступати, Ава Отче, амінь. То велику милость ще будеш мати в домах, Ава Отче, амінь. Ще я війду у многі дома і змінюй милость, явлю, Ава Отче, амінь. Бо я Бог твій, а ти, Ава Отче, амінь, відкуплений і улюблений мій, Ава Отче, амінь. Наслєдіє моє, Ава Отче, амінь, хай буде відчинити ухо твоє, Ава Отче, амінь. І наклонене до того, щоб слухати мені мати, Ава Отче, амінь. Бо Бог хоче тобі, Ава Отче, ще милость дати, Ава Отче, совєти дати, Ава Отче, амінь. І слово своє, Ава Отче, ще багатьох навчити, Ава Отче, амінь. Ще багатьох і установлю, Ава Отче, амінь, Ава Отче, амінь, і возьму, Ава Отче, амінь. Тісноту велику, даби зближились, Ава Отче, амінь. Бо молитви йдуть, податай своє Дух Святий, Ава Отче, амінь. Ламани кіти, клабяди кіткем, пене, не покину, не забуду, якщо ти будеш, Ава Отче, амінь. Моєму голосу внімати, Ава Отче, амінь, і шукати Господа, Ава Отче, амінь. То буду подавати, і помощь подам часну, Ава Отче, амінь. Так нині відповідає Дух Святий, амінь.